У Тернополі вшанували героїв Небесної Сотні та загиблих під час російсько-української війни. Зібрали продукти, ліки та будівельні матеріали. До Херсона привезли допомогу від Тернопільської області. Поховання скіфів знайшли у Шумській громаді. Останки приблизно 7-6 століття до нашої ери. У День гідності та свободи в Тернополі вшанували борців за Україну. Поблизу пам'ятника Небесній Сотні на площі Героїв Євромайдану священники помолилися за загиблих під час Революції Гідності та російсько-української війни. Тут, на мирній території, ми повинні належну шану і честь віддати тим героям, які вже загинули на Майдані, тим героям, які загинули на війні, ну і тим героям, які захищають неньку Україну. Це наша гідність, ми українці, ми того вартуємо і ми того гідні, щоб молитися за упокій померлих, але віддавати належну шану тим, що захищають нас. Після молитви до пам'ятника Небесній Сотні поклали квіти. Тернополянка Ольга Цеплик розповідає, її хор щодня виконував українські пісні під час Революції Гідності в Києві. Я не могла не прийти, щоб не пом'янути і не вшанувати пам'ять героїв Небесної Сотні. Всіх героїв, які загинули за волю і незалежність нашої України. Я є член хору національно-патріотичної пісні «Заграва» Палацу культури «Бразиль». І коли Революція Гідності в Києві, ми там. Ми співали нашого славного поета пісню «Не вір Москві, бо буде зрада». І ми думали, ох, вже недовго ми будемо її співати, а який в нас буде новий репертуар. Але й до сьогодні ця пісня «Не вір Москві, бо буде зрада», вона є символом, гімном нашого хору «Заграва». Нагадаю, День гідності та свободи в Україні відзначають 21 листопада згідно з указом президента від 2014 року. Під час Революції Гідності загинули 105 людей. Їх назвали Небесна Сотня. Серед них семеро жителів Тернопільщини – Василь Аксенин, Тарас Слободян, Ігор Костенко, Василь Мойсей, Устим Голоднюк, Назар Войтович та Олександр Капінос. Їм усім посмертно присвоїли звання Герой України. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Відзавтра у Тернополі діятиме цілодобовий графік вимкнення світла. Про це повідомив міський голова Тернополя Сергій Надал. За його словами, графік розробили через ситуацію в енергосистемі України внаслідок ракетних обстрілів. Його застосовуватимуть за вказівкою диспетчера «Укренерго». Світла в людей не буде двічі на добу по 4 години. Також сьогодні відбулась позачергова сесія міської ради, на якій внесли зміни до бюджету на 2022 рік. Вирішили збільшити дохідну і видаткову частини. Ці гроші спрямують на оплату енергоносіїв та роботи комунальних служб. Крім того, сьогодні прийнято зміни до окремих галузевих програм, які пов'язані, знову ж таки, з військовим станом. Одна для потреби підтримки фінансування військових частин збройних формувань. Інша – це програма, програма цивільного захисту населення, власне, якою передбачено, і завдяки якій вже проводиться придбання техніки, яка дозволить місту успішно пройти зимовий період. Мова йде про придбання генераторів для теплокомуненерго, для об'єктів критичної інфраструктури, для шкіл, садочків. Мова йде про придбання всього необхідного для облаштування пунктів масового обігріву або навіть проживання населення Тернополя, де будуть придбані генератори, буде забезпечена подача тепла, придбані спеціальні куби, ємкості для питної води, передбачено також придбання польових кухонь, спеціальних пічок обігріву, буржуйок, придбання одноразового посуду, продуктів харчування, засобів гігієни і медикаментів, а також дизельного пального і бензини для забезпечення роботи генераторів. З нагоди Дня гідності та свободи в обласній раді нагородили бійців Тернопільського спецпідрозділу «Спрут» та волонтерів. Грамоти і нагрудні знаки вручив голова облради Михайло Головко. Нагороду отримала військовослужбовиця з позивним «Соня». За освітою вона кондитерка. Каже, пішла захищати Україну, бо відчула у цьому своє покликання. Я відчуваю себе набагато краще, ніж я була просто цивільною людиною. Я відчуваю, що я роблю добру справу і маю надію, що воно потім окупиться. Старший солдат із позивним «Журавель» з початком повномасштабної війни повернувся з-за кордону, щоб стати на захист батьківщини. Відзнаку отримав у свій день народження. Є батьки, є діти, за яких треба боротися. Вони хочуть жити в Україні.
мирній Україні. Монахиня Пелагія та монаша спільнота з Великих Бірок допомагають добровольцям з перших днів повномасштабної війни. 20 років сестра займається іконописом. Щоб зібрати кошти для підрозділу «Спрут», Пелагія намалювала дві ікони. Бог, як творив людину, він дав свободу людині, сотворив її вільною. І те, що наші люди борються за свободу, яка належить, це є дуже цінно. І те, що наші захисники, бачите, є добровольцями, я вже говорила попереднє в інтерв'ю, це говорить дуже багато. Говорить дуже багато, бо люди є свідомі, люди пішли захищати ваше життя, моє життя. Добровольчий батальйон «Спрут» входить до спецпідрозділу «Кракен» Головного управління розвідки України. Зараз у «Спруті» є 20 тернополян, розповів начальник штабу «Добробату» Володимир Петришин. Лілія Лобур, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Херсонщина отримала гуманітарну допомогу від Тернопільщини. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Володимир Труш. За його словами, для жителів звільнених територій привезли продукти, медикаменти та будівельні матеріали. Ми раді з того, що Херсонщина на сьогоднішній день вже є українською. Скільки місяців окупація Херсонщина була, було важко, і зараз немає ні світла, практично ні води. Ми на Тернопільщині, як і вся Україна, ми готові допомогти нашим українцям, які тут завжди є, були і будуть. І ми на сьогодні привезли, вже є 5 фур, які доставлені тут. Це є продукти харчування, це є питна вода. І також 3 фури ще доїжджає, це молочна продукція. На жаль, зламали з дорозі, але завтра будуть тут. Це молочна продукція, це продукти. І на наступний тиждень ми передаємо ще одну фуру медикаментів. Величезне дякую нашим херсонцям за незламність. У звільнених містах і селах облаштовують пункти видачі гуманітарної допомоги, розповів начальник Херсонської обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич. Там жителі Херсонщини зможуть отримати речі першої необхідності. Ми дуже цінуємо допомогу Тернопільщини, ми цінуємо допомогу всіх наших регіонів, які приїжджають і везуть, дійсно розуміючи ту катастрофу гуманітарну, в якій знаходиться на сьогоднішній день Херсонщина, протягують цю руку, допомагають всім самим необхідним. Це одразу доставляється нашим людям, ми обладнали вже 13 пунктів видачі, крім того на центральній площі, крім того ми розширюємо географію роздачі. Крім того, працюють наші пункти видачі і доставка. Ми налагоджуємо в територіальні громади. Всі люди, які знаходяться на деокупованій території, за завданням президента, повинні отримати допомогу. Згідно з даними Міністерства оборони України, на Херсонщині ЗСУ звільнили понад 90 населених пунктів. Цей скелет, ймовірно, чоловіка 50 років, знайшли у себе на городі жителі села Угорськ Шумської громади. Вони повідомили про це археологів, каже директорка обласного центру охорони пам'яток культурної спадщини Марина Ягодинська. За її словами, знахідка датується 6-7 століттям до нашої ери. Це часи скіфів. Це поховання могилянської групи скіфського часу. Зберігся тільки в непотривоженому стані череп і верхня частина скелету. Скоріше за все, він був в випростованому стані. Кістки в дуже гарному стані, дуже міцні. Якого віку важко мені сказати, але то не молодий чоловік, зуби в нього з'їджені, череп міцний, твердий, шви на черепі зрощені. Ну, мені здається, десь в районі 50-60 років. Поряд із цим скелетом археологи знайшли ще одні останки. До того самого часу поховання, просто часом в тій культурі була і інгумація, і кремація. І таке враження, що тут ще був похований ще один небіжчик. Але він був кремований. Інгумація – то звичайне поховання, а кремація – то... Як і зараз у нас є кремація, так і тоді, то просто тіло клалося на велику кількість дров, підпалювалося і в результаті того тіло спалювалося. Але температура була недостатня для того, щоб повністю на порох згоріло. І тому після кремації от ми бачимо фрагменти кістяка, в результаті чого можна
буде сказати, хто то дорослий, дитина, чоловік, ну, можливо, чоловік, жінка. Поховання було у кам'яному саркофазі. Він був пошкоджений. Можливо, раніше над ним був насипаний курган, характерний для скіфів, каже жінка. Також серед артефактів – шматочки розбитих горщиків та кременю. В мене, коли я розбирала кістяк, склалося таке враження, що під час поховання от тими фрагментами кераміки, але вони не опечені були, нічого, просто розбиті горщики. Фрагментами кераміки, фрагментами кременю, от тут, от фрагментами кременю просто кістяк, тіло було посипано зверху. Вони не часто бувають, така точна фіксація тих поховань. Ну, принаймні в Тернопільській області, ну, за моїх досліджень, то перший раз. Знахідки передадуть на дослідження антропологам до Києва, каже Марина Ягодинська. Далі визначать, залишити їх там у колекції чи повернути на Шумщину в місцевий музей. Діана Качуровська, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Воїн-доброволець та іконописець Володимир Шерстій представив роботи на сакральну тематику у Західноукраїнському національному університеті. В експозиції 36 ікон. На деяких із них зображені церковні діячі, які були військовими. Тут мої в основному творчі роботи, які я сам, вони є канонічні, звичайно, але над якими я працював, який є мій творчий підхід до цих робіт. Володимир Шерстій родом зі села Гнилички на Тернопільщині. Чоловік займається іконописом у візантійському стилі понад 25 років. Його перша виставка відбулася у Бразилії. У 2014 та 2022 роках Володимир брав участь у російсько-українській війні як доброволець. Коли почалася війна, 14-й рік, я працював як волонтер, ми їздили туди, і я рішив тоді зробити серію ікон з подачі Олега Снітовського, мого доброго товариша, ікона «Опалена війною». Це є святий Федір Тірон, це є святий великомученик Дмитрій і святий мученик Віктор. Нині Володимир Шерстій працює лаборантом в університеті та очолює творчу студію на соціально-гуманітарному факультеті. Художник ділиться досвідом зі студентами. З самим майстром знайома майже 5 років, завжди зачарована його роботами. Володимир Шерстій, він особливий в плані того відчуття того божественного, що ми маємо, але в його поєднанні минулого в сакральному мистецтві. І сучасно. В його руках дерево оживає. Володимир Шерстій планує продати частину ікон та спрямувати виручені кошти Збройним силам України. Людмила Почкалець, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Через те, що футбольне поле чистили від снігу, матч тернопільської «Ниви» з Кам'янець-Подільським епіцентром розпочався на годину пізніше. Обидві команди, попри намагання атакувати, не забивали. Матч завершився нічиєю 0-0. Ми їхали набирати очки, і тому, зігравши в нічию, це очко, яке в дальнішому буде золотим, можливо, буде золотим для нас. Тому їхали за перемогою, але зігравши в нічию, погода внесла свої корективи, десь поле було не в ідеальному стані, але ми задоволені цією нічиєю. Виконувач обов'язків головного тренера «Ниви» Сергій Задорожний каже, у цьому матчі не могли зіграти кілька гравців команди. Не змогли забити гол. Перший тайм був не дуже гарний в нашому виконанні, другий трошки вийшов козак, трошки інакше став футбол, в центрі поля трошки навадили, то вже більш-менш агресивніше, більш вперед грали. Але ви розумієте, там перед сьогоднішнім героєм, там Слива у нас вибув, Дорошенка, ну для нас це дуже вагомі втрати. Ось, тому хотілося перемогти, але очко. Мало просто було агресії. Нападаючі наші дуже беззубо зіграли, там флангові футболісти. Мало передач, мало боротьби попереду, підборів маловато було. Ось, тому така засуха безгальова. Ми нічого там не создали практично. Після всіх зіграних матчів 13-го туру тернопільська «Нива» на четвертому місці у турнірній таблиці. Останній матч перед зимовим відпочинком тернополяни зіграють на виїзді з Чернівецькою Буковиною. Гра запланована на 27 листопада. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.